Весело і цікаво. Креативно і сміливо. Інформативно. Розважально і пізнавально. Творчо та драйвово. З понеділка до четверга. З 17 до 18. В прямому ефірі. Нова, цікава. Розважальна, пізнавальна програма. Сьомий поверх. Ми вітаємо усіх, хто разом з нами 17:00 на студійному годиннику, а це означає, що найкращий час розпочати нашу програму «Сьомий поверх». Як завжди, з нами Мар'яна Мазур. І Андрій Довбуш. Дорогі глядачі, сьогодні Всеукраїнський день бібліотек. Тому сьогодні ми про що поговоримо? Про бібліотеки. А знаєш, яке мені слово дуже подобається? Ні. Книгозбірня. От воно якесь таке ніжне, таке якесь ласкаве, от так прям передає мою любов до бібліотек. І дуже автентичне. Про книгозбірні ми поговоримо сьогодні, про нові книжки, про нових авторів. І все це, я впевнена, буде дуже і дуже цікаво, тому ми запрошуємо вас долучатися до нашого ефіру. Телефонуйте за номером, вже хтось телефонує, напевно, намагається, за номером, який ви будете бачити на екрані. Долучайтеся до нашої сторіночки в соціальній мережі Facebook Галичина TV і пишіть, за що ви любите, чи, можливо, не, я не знаю, бібліотеки. А також можете писати «Бібліотека для вас». Це от цікаво дуже буде почути, почитати ваші думки. А скористаюсь нагодою, бібліотека для тебе – це. Запитаюся і в тебе. Таке для мене. Я вважаю, що, можливо, я зовсім не зовсім правильно і не зовсім коректно десь вважаю, але вважаю, що в Україні бібліотеки могли б стати трошечки сучаснішими. Знаю, що є досвід якихось таких розвинених європейських країн або тих же штатів, де нам показують різні такі величезні хаби, навколо яких або в яких всередині зустрічаються молоді люди, спілкування з професорами, і вони виготовляють різні якісь штуки, окрім того, що можна почитати. Я думаю, що ти вважаєш, що в наших бібліотеках ніхто ні з ким не зустрічається, що просто приходять, ставлять галочку, я забрав цю книжку, все, папа, я пішов додому. Звичайно, в нас в бібліотеках є зустрічі, і на таких я був неодноразово, але хочеться, мені б хотілося, щоб там були якісь такі люди, які можуть створювати якісь прилади, наприклад, там же на місці. Тобто, щоб це було таке місце, де будуть... Мені здається, що створювати прилади легше в якихось лабораторіях. В інших місцях, які призначені для створювання приладів. Об'єднати. Я, може, не зовсім правильно десь думаю, якщо ви думаєте так, як я, або навпаки, можете написати, а ми, власне, подивимося, яких думок більше. Андрію, мені здається, що час руйнувати стереотипи. Мовляв, бібліотека – це таке сіре, нудне, нікому не потрібне місце. Бо я думаю, все-таки інакше. І давай ми будемо розпочинати цю програму. Згодом. І як ти думаєш, з чого ми розпочнемо? З цікавих фактів про бібліотеки. Thank you.
тож ми продовжуємо працювати в прямому ефірі. Це сьомий поверх. І сьогодні ми говоримо про бібліотеки, адже сьогодні Всеукраїнський день бібліотек. Долучайтеся до нашого ефіру. І маємо вже першу гостю. Ця гостя для мене дуже особлива, як я щойно говорила за кадром. Бо ця гостя зичила мені книжки, коли я вчилася на п'ятому курсі у Львові в університеті Франка. О, до речі, так гарно співзвучно. Бібліотека Франка. І університет Франка. Так, мені було важко метатися туди-сюди, бо я вже працювала і вчилася. І пані Людмила мене дуже гарно виручала. Дякую. Людмила Бабій, директорка Івано-Франківської обласної наукової універсальної бібліотеки імені Івана Франка. Сьогодні у вас свято. Вітаємо з вашим святом. Як ми тепер говорили, день у вас був дуже грамотний, бо вам, напевно, вручали дуже багато грамот, адже вашій бібліотеці цьогоріч в травні виповнилося 80. Отож, як минув сьогоднішній день? Так багато я всього наговорила. Дякую. Знаєте, з великою приємністю, тому що, направду, ми не очікували з карантином, з червоною зоною. Ми собі так легко планували. Мабуть, це буде в такому закритому форматі. Але, слава Богу, всі люблять бібліотеку, турбуються і хочуть, щоб відчинені двері бібліотеки були, особливо на Чорновола 22. І це радісно. Направду, сьогодні було багато гостей у нашій бібліотеці. А опісля, в 13-й годині, нас запросили в облдержадміністрацію, і нам вітальні слова, побажання, компліменти говорили наші державні очільники. І це було дуже приємно. Олександр Максимович і Віталій Васильович. Ну і, звичайно, наш шеф, самий любимий, якого ми любимо, Володимир Васильович Федорак. Ну, ми доєднуємося до всіх привітань, які сьогодні пролунали. От ми розпочали програму, якось так склалося з такої невеличкої суперечки. Я кажу, що мені бібліотеки сучасні норми, я люблю бібліотеки. Андрій каже, що йому щось бракує в тих бібліотеках. Як ви, власне, 80 років – це дуже багато закладу, як ви, власне, осучаснюєте свою бібліотеку? Пані Мар'яна, сьогодні треба йти в ногу з часом, бути дуже актуальними, тому що ти будеш нецікавий і ніхто не буде заходити в бібліотеки. Направда, той формат, що каже пан Андрій, що бібліотека – це книгозбірня, це так. Ми пишаємося тими надбаннями, які ми маємо, інформаційно-документними ресурсами, але щоб зацікавити молодого читача, необхідно проводити дуже багато різноманітних заходів, презентацій, зустрічей. У нас надзвичайно цікаво, я так за кадром вас почула, що нічого в технічному плані немає. Є, ми дуже тісно співпрацюємо, у нас діє інтелектуальний клуб творчих особистостей. Це не тільки науковці, це талановиті діти до нас приходять, які розповідають, які ж у них винаходи. Вони все це демонструють. Дуже багато у нас проходить майстер-класів, де як розписувати писаночку, як навчитися писати вірш, як його декламувати. Можна сказати, що в нашій бібліотеці, коли ми працюємо в звичайному режимі, а не так, як це було ось зараз, цих півроку, дуже таким іде життя бурхливим. У нас кожен день щось відбувається. Наша бібліотека, вона стала таким дуже мобільною. Ми завжди тусуємо стільці, столи, ми завжди екрани туди-сюди, щоб було цікаво для того, щоб провести надзвичайно інтригуючі якісь певні заходи. Ми дуже багато проводимо також і виставок художніх робіт. Ми їх поєднуємо із книжками. Всі ці заходи, звичайно, проходять під егідою книжки, бо основа основ – це є мудрість, це є знання, це є освіта, яку ми черпаємо із книг. Зараз в час карантину в якому форматі працюєте? Чи в такому якомусь мінімальному колі все-таки збираються творчі люди? Ні. Чи менше? Чи менше вже? Ми не могли працювати для читачів. Ми робили суто внутрішню роботу. Угу. І дуже швидко ми почали опановувати оце онлайн-середовище, онлайн-сервіси, які давали би нам можливість через нові платформи спілкуватися уже в віртуальному світі, підвищувати свій фаховий рівень,
відвідувати ті лекції, які нам цікаві по тільки бібліотечній справі, але по інтелектуальному розвитку. Дуже, якщо ви зауважили, що цьогоріч 11-й Львівський книжковий фестиваль проходив теж в онлайн-форматі. Бібліотекарі, які мають свій в рамках цього фестивалю бібліотечний форум, звичайно, що приймали активну участь, в тому числі і ми, були дуже активними. Так, якщо в такий звичний час бігаєш по Львові, відвідуєш різні локації, а тут ось із гаджетом або з ноутбуком відвідував все те, що тобі було цікаво. Так що ось такий формат ми вибрали суто, це один бік був, це використовуючи новітні технології, бути на часі, бути цікавим, пізнавати, підвищувати свій рівень. Але суто для вас, я перепрошую, якраз цікаво, чи для вас офлайновий, от те, що ви кажете, бігати, потримати книжку в руках, відчути запах, чи онлайновий так само можна познайомитися із творчістю і достатньо, ну, тому що там перегорнув, подивився, і ти десь навіть перечитав так по діагоналі, і ти розумієш, про що буде мова. Онлайн, напевно, немає такої можливості. Чому? Є. Ми проводимо і електронні презентації книг, але в неї немає такої живинки, в неї немає того спілкування, яке є із автором, коли він прийшов просто в бібліотеку, і прийшли ті люди, які хочуть бачити його творчість, чути, пізнати і все решта. А ще додам, що у цей час, окрім онлайнового життя, ми вирішили, оскільки 80 років в бібліотеці, через гаджети, через електронні почту ми отримали дуже багато 8 травня вітань з 80-літтям. Нам це було дуже приємно, оскільки ми тішилися, що незалежно від того, що перша хвиля коронавірусу, але ми цікаві для читача, і ми живемо, і нас вітають, пам'ятають, це було дуже приємно. І ми співпогадали, а чого ж не видати друкований електронний варіант книги? І ми ось видали друковане слово «Прикарпаття», таке видання, яке акумулювало у себе вітальні всі адреси, які ми отримували в цей період. І також всі ці роздуми, які наші читачі, чи просто пересічна особистість, розповідали в соціальних мережах. Але ще новинка, що другий розділ присвячений своїм роздумам, есе відомих людей Прикарпаття. Тут і науковці, тут і письменники, і митці, і молоді люди. Доволі цікаво, це майже близько 40 осіб, їхні міркування. Кому буде цікаво, може завітати до бібліотеки, ознайомитися. Оце один із таких, я вважаю, хороших проєктів, який залишиться у житті обласної бібліотеки. І, можливо, продовжиться. А вже зараз є розуміння, як буде на даний момент, як буде далі? Ну, принаймні, якщо буде зберігатися. Якщо буде зелена зона, то всім зрозуміло. А якщо буде помаранчева, так як зараз. Андрій, мені здається, що зараз такий час, що нікому не зрозуміло. А раптом бібліотеці це вже знають. Я гадаю, що ми вже завдяки цьому життю в онлайн-середовищі ми зрозуміли, що віртуальний світ треба підкоряти собі. І все-таки не дуже думати про ті зони. Нехай вони будуть, але ходити на роботу і жити вже в онлайн. В онлайн робити свою роботу в тому форматі, який вимагає час. Бо просто очікувати і боятися вдома – це не є цікаво, я згадаю. Але з книжкою проводити карантин вдома набагато приємніше, ніж так. Без. Особливо зараз осінь, можна буде загорнутися в ковдру, тепла кава або чай. Кава, чай, так. А, до речі, було багато випадків, що під час карантину люди десь видзвонювали вас і просили щось почитати. Дуже багато було. Десь там навіть трохи підпільно, так? Ну, признаюсь, давала підпільно, видавала літературу. Ось, коли вже є кандидатська, яка треба завершити, і треба бібліографію. Людина має час працювати вдома, то чому не піти на зустріч? Або науковець пише роботу, певно, не буду говорити прізвище, ну просить, треба. Краєзнавчу літературу дуже часто видавали. Ну, це не можна, але робили. Всяке різне робилося. От такі в нас зізнання бувають в студії 7-го поверху. Пані Людмила, завжди забуваю вас спитатися. Ви родичка Ольги Бабій, Василя Бабія,
Ви просто однофамільці? От будемо робити програму. Але і пані Ольга Михайлівна дуже полюбляє нашу бібліотеку. Відвідує? Так, відвідує. І Василь Іванович, він був сьогодні в нас в «Бабі» в гостях, читав гуморески, веселив наших колег. Ось. От я собі думаю, бачила вас разом часто і думаю собі, чи то якісь такі родинні стосунки, чи то ні. Про нових авторів, про нові книжки хотілося б так само дізнатися щось за останній час, що такого цікавого бібліотека отримала. Під час карантину то ми мали можливість переглянути ту літературу, яка нам рекомендується до закупівлі в Українському інституті книги. То було цікаво, це один момент, і я думаю, що велике поступлення незабаром у жовтні повинно бути. З іншого боку, незважаючи на карантин, маючи дружні стосунки із певними директорами книжкових магазинів, ми все-таки замовляли літературу. Як же пройшов книжковий форум у Львові, і щоб не мати суперкнигу, яка дуже актуальна сьогодні є. Я вважаю про це 4 розмови про Лесі Українки, блаженнішого Святослава Шевчука і Оксани Забужко. Всі хочуть читати. І як це можна, якщо ми відчиняємося і книжок таких немає? Нам дуже приємно, що також фонд нашої бібліотеки є книга, яка на форумі отримала гран-прі. Це українська абетка «Малюнки Нарбота». Ну, це професіонал світового імені майстер. І багато іншого. І так, що ми замовили літературу, і я гадаю, що ті дзвінки, які лунають, і завтра у нас вже буде переповнені зали. А що планується? Тобто, коли відкривається вже офіційно, чи вже відкрита зараз бібліотека? Вже можна? Вже відкрита, але з завтрашнього дня ми вже починаємо працювати в звичайному режимі. З 10 до 19 години. Ага, ну все, так, я думаю, що пора надолужувати той момент і мені змінити думку про українську, ну, принаймні, Івано-Франківську бібліотеку. От припустимо, що я молодий автор, видала якусь книгу і дуже хочу подарувати її вашій бібліотеці. Яку цю всяку таку бюрократичну схемку мені доведеться пройти? Є вона чи нема? Паперову цю всю рутину? Якщо ви бачите мене, так, я вам спілкуюся, мені здається, я не дуже бюрократ. Ми думали, окрім вас, якщо просто... Ну добре, з вами ми домовимося. Я живу у соціальних мережах, я, направду, є активна. Я можу бути тільки зранку, коли я п'ю каву, насолоджуюся. І ввечері, коли вже всі справи зроблені. Ну, до речі, може ви і бачили, і читали. У нас є талановита молода поетеса Юлія Судус, яка видала нову свою книжечку, і я сподіваюся, ми вже з нею говорили про те, що вона скоро, в жовтні, буде презентувати її у нас. Ми просто в меседжері списалися, і вона каже, я хочу вам подарувати. Кажу, нема питань. А у вас зачинена бібліотека? Я кажу, ні, давайте. Зараз відчинимо. Часто автори дарують. І вже книга її, яка ще ніде не презентувалася, вже в фондах нашої бібліотеки. Я пишаюся своїм колективом, я пишаюся тими напрацюваннями, які ми є, тому що просто так і легко йдуть тільки туди, де себе почувають комфортно. Бо якщо є певні, як ви казали, стереотипи, є певні обмеження, людина не почуває себе вільно, звичайно, вона і не захоче читати. Але сьогодні, мабуть, основне – залучити читачів до бібліотеки для читання, особливо молоді. І, ну, бракує зараз молоді в бібліотеках? Вік читача загалом який? Приблизно? Ну, у нас різний вік. Не можна так сказати. Ми дуже стараємось того, щоб було багато молодих читачів у нашій бібліотеці. Ми проводимо з ними цікаві розмови. Ми проводимо такі бесіди краєзнавчі чи історичні. Вибираємо людей, для яких тематика та чи інша цікава, і проводимо невеликі зустрічі. Це не може бути, що в залі сидить 100 чоловік. Сьогодні це не дуже актуально. Це 20-30 чоловік, які їм близька думка, темка, так. І дуже цікава, жива розмова деколи буває, що
Їм також хочеться і не лише послухати, але й виговоритися, тому так, що безумовно, так, коли так. буде більше людей, то вже цієї можливості не буде. Ну що ж, дякуємо вам зі святом, Андрію. Вітаю зі святом, пані Людмило. Я нагадаю, ми вас всі. Вітаємо зі святом. У нас є для вас подарунок. Не весь, але ви можете вибрати свою, ну, принаймні ту квітку, яка вам подобається так, найбільше. Можна рожеву. Будь-яку, яку вам дякую. Людмила Бабій була сьогодні в нашій студії. Сьомий поверх триває. Такі в нас зараз жіночі моменти. Квіточка для квіточки, скажімо так, щойно була. І жіночі трішечки моменти будуть далі. Василина Павлюк підготувала наступну рубрику. В неї рубрики всі про косметику. І якщо ви гадаєте, що в косметиці немає ніяких бібліотек і подібних понять, то ви дуже сильно помиляєтеся. Виявляється, є. І Василина зараз вам про це розкаже детальніше. Вітаю! Як часто в косметичному магазині, бігаючи з баночкою в руках навколо вітрин, ви намагаєтеся розгледіти інгредієнтний склад того чи іншого косметичного засобу і не розумієте, що там написано? Вам здається, що це якась супертаємна мова магів з інших планет? Насправді все дуже просто і голову ламати не потрібно. Просто треба розуміти, який інгредієнт зашифрований у міжнародній номенклатурі INCI. І сьогодні ми поговоримо про цю міжнародну номенклатуру, а саме про бібліотеку косметичних інгредієнтів у світі косметики. INCI – це міжнародна номенклатура косметичних засобів. Іншими словами, це вчені, які займалися розробками косметичних продуктів, між собою домовилися і назвали певні косметичні інгредієнти тими чи іншими словами. Взагалі, вся номенклатура зводиться до двох мов. Перша – це латинь. Це назви рослин, які входять до складу того чи іншого косметичного засобу. Інша мова, якою користуються у цій бібліотеці косметичних засобів – це англійська мова, яка призначена позначати ті чи інші молекули. А ще, якщо на етикетці косметичного засобу ви бачите номенклатуру INCI, це означає, що виробник косметиків був надзвичайно ретельний і дуже чемний, і вказав абсолютно всі інгредієнти, які входять в той чи інший косметичний продукт, а не лише активні. В останні роки список інгредієнтів INCI, мабуть, викликає максимум бурхливих емоцій у різноманітних б'юті-блогерів. Так вони розбирають цей список, дивлячись на той чи інший косметичний продукт, і хейтять або підносять на п'єдестал той чи інший продукт. Чи правильно це? У базу INCI внесені основні косметичні інгредієнти. І ця база постійно поповнюється. І потрібно вміти читати їх у комплексі, а не виривати їх з контексту. Отож, що робити зі списком INCI? Найперше, потрібно постійно ретельно його вивчати. Вивчати із спеціалістом. Це може бути ваш майстер по макіяжу або косметолог. Рекомендую дуже ретельно ставитися до списку парабенів, так як вони є консервантами у косметичному засобі і можуть ховатися під словом парфум. Також я ретельно рекомендую вивчати цей список в складі перших 4-5 інгредієнтів, так як вони складають основну масу усього продукту. На цьому я прощаюся з вами і пам'ятайте, що догляд за собою починається з душі і серця. Вже губить літо погляд кришталевий, тасує миті у десятки скирт. Упав на душу попіл яблуневий і розчинився, як дешевий спирт. Приспане сонце тінню відголосить, сховається в заплутаний клубок. Впусти цю осінь, хай душа голосить мільйонами несказаних думок. Цю повінь днів ніяк не зупинити і не продати навіть за безцінь. Ти, певно, хочеш літо відмолити і заховати в хаос сновидінь. В твоїх очах така глибока просень, бо крутить пам'ять часу вітряки. Це тільки осінь, всього лише осінь. Так ось чому зриваються зірки.
Ірина Фатуєва, поетка, працівниця бібліотеки. А це був вірш з збірки віршів «Повінь откровень». Правильно? Все так. Правильно. Ой, так гарно. Також чому зриваються зірки? Тобто неважливо, що там щось лиє зверху сьогодні, так, поки так. Ми тут балакаємо, неможливо абсолютно нічого. Кажи, кажи, вибач, будь ласка. Ні, будь ласка, продовжуй. Я обіцяла, що я буду поводитися чемно. Ірино, розкажіть, власне, про збірочку. Вона вийшла у вас недавно. Це перша ваша лірична збірочка? Так, збірочка «Повінь откровень» вийшла у 2020 році. Це моя перша дебютна поетична збірка, яка містить різні вірші різного формату. Тобто ось так карантин на вас повпливав? Чи ні? Збірка вийшла до карантину, але карантин також на мене повпливав. Є інші вірші, нові, які не вміщені у цю збірку. Але ці вірші також писалися восени минулого року. Можливо, саме погода надихнула, можливо, саме настрій був такий. Але вірші є різного формату, не тільки осіннього. Є і інтимна лірика, і пейзажна лірика, і філософська лірика. От таким невеликим штрихом я окреслила вам свою збірочку. Ну і можна сказати, що десь ми вже можемо чекати збірка, яка буде щось карантин, посткарантинне. Такого не буде. Писати про карантин я не знаю, чи буду, тому що зараз він на слуху, всі про це говорять, всюди про це чути. І саме такі речі не дарують натхнення, тому про це не буде. Будуть про інші речі, про вічні речі, які про завжди. Але те, що написано в період, якраз ні? Те, що написано в період, ніяк не стосується карантину, хіба завдячує тільки карантинному часу, завдяки якому писалося щось. От саме так хіба. Ви кажете про те, що залишається в моді. От сьогодні ми говоримо про бібліотеки. Ви також працівниця обласної універсальної наукової імені Івана Франка. Скажіть, будь ласочка, на вашу думку, бібліотеки сьогодні в моді? Безумовно, бібліотека, як і в минулі роки, як і на сучасному етапі, як і в майбутньому, завжди буде в тренді, завжди буде в моді. Бо, на щастя, вже минули ті часи, коли бібліотека базувалася тільки на звичайному книгообігу. Зараз бібліотека стала таким модним медіапросторам, соціопростором і літературним простором. І ще багато іншого, оскільки в бібліотеці не тільки відбувається обмін книгами, там відбувається обмін думками, обмін досвідом. У нас відбувається найрізноманітніші проекти, не тільки літературного формату, а й краєзнавчого, а й мистецького формату. Там можна познайомитись насамперед з цікавими людьми, з літературознавцями, з журналістами, з краєзнавцями. Тобто бібліотека – це такий простір, де базується не тільки знання, а й нові обличчя. От. Тому вона завжди буде в тренді і завжди буде в моді. Ну, я впевнений в тому, що зараз багато глядачів, які дивляться нас і в інтернеті, зокрема, вони хочуть, вони навіть, ну, можливо, навіть є такі, які не були ніколи, але хочуть прийти. Який найпростіший спосіб знайти ті події, які їм буде цікаво? Є, можливо, якась сторіночка десь в інтернеті? Безумовно, або прийти. У нас є сайт бібліотечний, на якому відображаються всі події, які відбуваються у нашій бібліотеці. Там насамперед є графік роботи нашої бібліотеки, а також є план роботи на тиждень. Тобто про всі події, які відбуваються наступного тижня, кожного дня, кожної години ми висвітлюємо на нашому сайті. Тобто відвідуючі, не виходячи з дому, можуть дізнатися про подію, заради якої можна вийти з дому і прийти в бібліотеку. Сайт, до речі, у вас дуже гарно наповнений. От якщо порівняти навіть там з іншими, у вас таке враження, що працює в бібліотеці ще якийсь журналіст, який пише анонси до цих подій, потім відгукується про ці події. От дійсно заходиш на сайт і бачиш, яке життя має ця бібліотека. Ви говорите про конкурси, ви їх організовуєте. Деякі з них, зокрема, той, який називається бібліотека «Це». От ми пробували якось залучити до розмови наших глядачів, але сьогодні вони, не знаю, напевно, п'ють каву десь в кав'ярні, зігріваються. Або ховаються від дощу просто. Ховаються від дощу, якісь вони сьогодні, на жаль, не активні. Пишіть нам, дорогі друзі, бібліотека, що це таке для вас, за що ви любите чи не любите бібліотеки, але я думаю, що краще їх любити, правда? Я думаю, що таких людей, які не люблять, ну, в принципі, їх немає. Ви робили такий конкурс, розкажіть про нього трохи більше, що це було, хто в результаті переміг, якщо це конкурс, якось передбачає якусь перемогу певну, та? Ну, і які цікаві думки, от що мене цікавить найбільше, які цікаві думки вдалося почути? Так, з радістю вам розповім, але було б занадто гучно, якби сказала, що це я організовувала чи я робила, тільки з підтримки нашого керівництва
мої. А це ваше керівництво нам так сказало. Але вони підтримують всі наші ініціативи, тому це можна говорити, що це такий своєрідний сукупний проект. Так, минулого року в нас були трохи сприятливіші обставини, і нам вдалося організувати літературно-поетичний конкурс «Для мене бібліотека – це». Насправді, ми були подивовані і кількістю робіт, і їхньою якістю. Ми не встановлювали ніяких ні вікових, ні статусних обмежень. Тобто, участь могли взяти будь-хто, як і професори, журналісти, письменники, так і звичайні студенти, і просто наші добрі читачі. В кінцевому результаті на нашу електронну скриньку надійшло достатня кількість робіт, щоб ми навіть могли заплутатися і вибрати когось. Але опиралися не на майстерність, не на вправність, а на щирість. Нас підкупила щирість. Дехто ділився щирими спогадами про бібліотеку, яке вона місце відіграло у житті когось із них. Хтось просто писав якісь своєрідні есе, якісь невеличкі враження, якими він бачить бібліотеку через 10 років, або якою вона є зараз, на його думку, чи актуальною. Дехто писав поетичні фрагменти. У нас було 3 номінації, ми намагалися якось підійти до цього творчо, і виокремили ті такі 3 позиції. У нас була поезія, проза і найкращий спогад. І таким чином ми визначили 3 переможців. Це все було дуже урочисто, урочиста нагородженість. Угу. Переможці були задоволені, оскільки це було безпосередній контакт із всіма переможцями, бо прийти могли не тільки переможці, а й учасники. Тому відбулася така тиха, камерна і приємна бесіда для всіх. Ви їм щось дарували? Так, звичайно. За перше місце в нас був зараз необхідний гаджет – павербанк. Друге місце у нас була флешка, яка зараз також необхідна. А третє місце – це книги, безумовно, книги. От. І мене знаєте, що цікавить? Мене цікавить, який був спогад. От мене, я розумію, що десь людина віршем може багато чого писати, прозою так само, а от спогад, те, що торкається її безпосередньо, або, можливо, навіть якихось знайомих, мене зараз цікавить чомусь. Хто виграв? Так можна навіть вдвох. До речі, спогад у нас зайняв перше місце. Це була Ганна Карась, доктор мистецтвознавства. Вона поділилася своїми враженнями про бібліотеку, поділилася тим, коли вона займалась науковою і займається науковою роботою, і за будь-якими питаннями, проблемними звертається в бібліотеку, в наші фонди, і саме це додає натхнення, і це було настільки щиро, послідовно, лаконічно, що воно нас підкупило. Тому вийшло так. А спогади з бібліотеки, до речі, можуть бути дуже різними. Пригадую, що якось у нас були організатори акції. Що це було? Це було побачення в бібліотеці? Чи що це було? Не знаю. Які дівчатка, які організовували? Це в вашій бібліотеці було? Так, у нашій бібліотеці був такий формат такого побачення, але це проводив відділ з питань мистецтва. Все було дуже в камерній такій атмосфері, горіли свічки. В романтичній дуже. Так, романтичні книги. Ну, у нас маленький досвід, ми провели тільки 2 такі побачення. Чому? Потім карантин почався. Але почався карантин, і ми не змогли реалізувати більшість наших проєктів, які зараз просто в стані такого заумирання. Ну, от, але були 2 такі побачення, люди активно, напевно, це сприйняли, тому що це щось нове, незвичайне кафе там, чи ресторан, а бібліотека, яка завдяки цьому стає ближчою до людей. І з іншого боку, це ж таке романтичне місце для освічення, для учнів. А скажіть, будь ласка, а у вас було побачення в бібліотеці? Ну, надіюся, тепер у мене буде кожного дня побачення в бібліотеці, відколи ми почнемо працювати. Але насправді я була б навіть приємно вражена, якби для мене хтось зробив романтичне побачення в бібліотеці. Чуєте, хлопці? Ви чуєте? А в тебе було побачення в бібліотеці? А ти не ходиш в бібліотеки, я зрозуміла це вже сьогодні. У мене не було побачення в бібліотеці. На жаль, чи на ще? Я не знаю, але не було. Ні. Бібліотека для вас – це. От хочеться ще і вам таке поставити запитання, як ви ставили іншим. Дуже важко сформувати оце речення в якийсь тому нам ніхто не пише сьогодні. Тому що бібліотека для мене – це насамперед натхнення. Це місце, де можна знайти гармонію з собою, надихнутися на нові поезії. Іншим боком для мене бібліотека – це місце знань, де можна почерпнути щось нове. Якщо інститути спрямовані на те, щоб навчити людину, то бібліотека спрямована на самоосвіту. Ти береш книжку, ти читаєш, ти надихаєшся, ти дізнаєшся. Тобто бібліотека – це місце знань. Ну і бібліотека – це гармонія, бібліотека – це спокій. Тому приходьте в бібліотеку, ми всі вас чекаємо. А ще бібліотека – це місце зустрічі, зокрема, людей, які люблять читати, з тими людьми, які люблять писати. Організовують у вас зустрічі молоді з відомими письменниками, які?
Так, бібліотека – це не тільки простір для читання, це простір для спілкування. В нас відбуваються презентації різних книг наших прикарпатських і не тільки прикарпатських письменників. В нас є діючими кілька проєктів, до яких ми залучаємо молодь. Зокрема, проєкт, до якого причетна я – це «На творчій хвилі Прикарпаття». Від початку метою цього проєкту було залучення творчої молоді, і цим самим ми намагалися розширити вектори діяльності нашої бібліотеки. В цьому нам допоміг відомий літературознавець та есеїст Євген Баран, а за основу ми поклали 9 настроїв із книги Селінджера, тобто кохання, гнів, ненависть, і намагалися продемонструвати ці почуття із книг літератури, не тільки Прикарпаття, світової української класики. До цього долучилися студенти Прикарпатського університету, інші небайдужі студенти, яким просто цікавить творче слово. У нас відбулося декілька засідань, але у зв'язку із пандемічними умовами нам довелося трошки припинити свій рух, але не зовсім припинити. Ми надіємося, що скоро ми відновимо роботу і наш проєкт запрацює. А які стільки проєкти, які точно будуть? Ми розуміємо, завтра вже відкривають. Я все одно буду завжди питатися, тому що люди бачать, чують і будуть іти. Дуже часто, я думаю, що люди йдуть якраз саме на якусь певну подію, саме зустріч, можливо, спілкування, побачення і тому подібне. А чи поки завтра відкриває двері, а там побачимо? Чи як? Ні, у нас завжди багато планів, і ми ніколи не діємося, що буде потім. До нас поступає багато пропозицій від місцевих письменників, які хочуть організувати презентацію своїх книг у нашій читальні. Також у нас є проєкти, які працювали, я вже говорила, припинилися, тому ми плануємо у майбутньому відновити їхню роботу ближчим часом. Тобто у нас є плани на майбутнє, які ми хочемо реалізувати, дав би Бог, щоб це все було добре і нам вдалося все-таки це завершити. Тоді тільки на сайт і все дивіться, якби я теж буду. Я обіцяю, я теж буду передивлятися, і раптом прийде такий момент, я також прийду, завітаю. Дуже романтично ми розпочали цю розмову віршиком. Я думаю, ще що хочу. Віршем та варто її завершити. Давай. Тому почитайте нам і нашим глядачам, будь ласка, ще щось. Ну, нехай буде якийсь ліричний. Твої долоні пахнуть не дощем. Цю осінь в душу прийму як ефіру. Коли мороз в'їдається під шкіру, то не морозить, а пече вогнем. Твої долоні, мов потік річок, безлику пам'ять топчемо ногами. Ми зводим в серці спорожнілі храми, які тремтять від полум'я свічок. Твої долоні спраглі на любов, хтось надрізає часу павутину, в пусті слова замотує провину, та істина сильніша за покров. І хто тепер Росія каламуть, коли усі земні не піднебесні? Усі стежки до тебе перехресні, тому усе втрачає свою суть. В твоїх очах ще теплий біль весни. У них спогад літа, наче замовляння. Мої долоні, наче покаяння. Ну, а твої, не наче молитви. Дякуємо. Ірина Футуйма була у нашій студії. Андрій дарує Ірині квіточку, знаєте, на то відро можна було не виносити. Поки я несу. Ні. Я а поки просто я гарно і делікатно взяти квіточку. Сказати? Скажи. Що ви на своєму місці, це точно. Тепер, знаєте, тою такою розмовою ви захоплюєте. І я скажу, що обов'язково продовжуйте, тому що точно ви маєте бути там, де ви є. А зараз обирайте. У нас акція, оберіть улюблений колір. Так, я ж можу десь не вгадати, знаєте, і я тому дуже би хотів, щоб... О, нехай буде оце. Дякуємо, прощаємося з Іриною і продовжуємо наш 7-й поверх. Далі в нашому ефірі ми презентуватимемо проєкт, який називається «Тексти про тексти». І авторка, власне, цього проєкту, Надія Тимків, розкаже про нього більше. Привіт, мене звати Надя, і сьогодні День бібліотек. Хочу розказати вам про мою сторінку «Тексти і про тексти», яка існує в соцмережах, у Фейсбук і вже віднедавна також в Інстаграм. Я з дитинства дуже люблю читати. Книжка – це друг, порадник, джерело знань, можливість цікаво провести час. Я маю чималеньку бібліотеку вдома, яку регулярно поповнюю новими книжками. Я була активною читачкою в шкільній бібліотеці, в сільській бібліотеці, в моєму маленькому селі на Івано-Франківщині. Потім згодом в університетській бібліотеці. Я навіть дуже любила списки з літератури, які задавали на літо до прочитання. Виконувала їх десь, напевно, на відсотків 80. Власне, читала все, що могла знайти вдома, а також в друзів чи в бібліотеках.
Кожного року, коли публікується статистика, скільки книжок українці купують і читають за рік, то мені стає трохи сумно. Ми читаємо катастрофічно мало, а народ, який багато читає, це освічений народ, а відтак народ, в якого є краще майбутнє. І одного разу я подумала, що ж я можу зробити для того, щоб хоч трішки популяризувати книжку в Україні. Звичайно, що це звучить дуже амбітно, але, як то кажуть, роби, що можеш, і будь-що буде. І так я почала писати про книжки, які я читаю, книжки, які я прочитала, про свої враження від прочитаного, давати якісь оцінки тому, що я прочитала, рекомендувати, можливо, іншим прочитати щось цікаве. Дуже приємно, коли люди відгукуються, коли коментують, коли погоджуються або не погоджуються, ну, коли зрештою просто лайкають, це також увага і це також приємно. В Україні є дуже багато гарних видавництв, в Україні видається дуже багато цікавих авторів тепер сучасних. Колись раніше мені подобалося читати класику, зараз я читаю більше сучасну літературу. І в час соцмереж, в час, коли працює теорія п'яти рукостискань, дуже приємно отримувати відгуки від авторів, які прочитали рев'ю на свої книжки і, можливо, навіть перепостили ці рев'ю на свої сторінки. Так було, наприклад, з книжкою «У пошуках варварів» Андрія Любки чи «Найважливіше наприкінці» Галини Вдовиченко. Бажаю вам цікавих книжок, бажаю вам цікаво проводити з книжкою час і бажаю вам багато читати. Ми повертаємося до студії «Прямий ефір. Обласне телебачення Галичина». Сьогодні Всеукраїнський день бібліотек. Ми говорили, всю програму ми говорили про бібліотеки. Ну і, звичайно, ми продовжуватимемо говорити про слово і про книги, зокрема. В нашій студії Ігор Смаль, автор книги «Чорні піски». Ну, а на книзі написано «Ігор Арсак». Це ваш позивний. Ну, вітаємо і ваше вас. Таке, можливо, на майбутнє, вітаємо в нашій студії, і, можливо, на майбутнє літературне псевдо. Чи ви ще над цим не думали? Ну, можливо, чи вже... можливо. Але, пане Андрію, пані Мар'яно, з вашого дозволу я хочу привітати всіх вір, надій, любов, Боже і Софій, і Мар'ян, їхнім... і Мар'ян, обов'язково, мама, і з їхніх днем. Ну, і, звичайно, вітаю працівників бібліотеки. Я думаю, що вони вам щиро дякують, принаймні усміхаються там за кадром, вони ще залишилися в нашій студії. Трішки сумна у нас далі буде тема, тому що тема про війну, книжка, правильніше кажучи, про війну. «Чорні піски», ви були на Сході. Розкажіть, будь ласка, трішки про свою історію там на війні. Ну, взагалі, що стосується роману, то це своєрідна художня сповідь учасника Революції Гідності і добровольця. Ну і, звичайно, на фоні тих подій, які відбувалися і на Майдані, і на війні із російським агресором. Тобто тут який період в книзі подій в Україні висвітлено? 14-й, 16-й чи 15-й, здається. Ви на війні були коли? Я був весна-літо 15-го року. Книжка там писалася? Чи воно чи якось починалося ще з революційних часів і доповнювалося постійно? Що стосується частини майданівської, то вона писалася раніше. І вже зараз лише адаптувалася для художнього твору. А що стосується саме того мілітарного і військової частини, то це дякувати карантину. Тобто виявилося, що є можливість, є час, є бажання. Є бажання. Справа в тому, що окремі частинки цього твору я час від часу кидав на свою сторінку у Фейсбуці. Ну, я дякую фейсбучному товариству, воно підтримало. І весь час люди говорили, що пиши, пиши, продовжуй писати. Навіть сьогодні був мій пост, який стосувався якихось навколополітичних подій. І у коментарі, знову ж таки, люди пишуть, беріться за перо. Оце беріться за перо і стало поштовхом до написання
роману. Тобто наступний вже пишеться, правильно я розумію? Наступний виношується. Виношується. Виношується, так. Ну і знаєте, хочеться запитати, чи це єдиний роман у вашій творчості? Перший, дебютний, бачиш? «Чорні піски», от читаю, гостросюжетний, дебютний роман. Встигли вже десь його презентувати? Це перша публічна презентація, тому я дякую за запрошення і дякую за можливість. Ну, взагалі, я пишу давно, але пишу більше такі наукові і навчальні речі, інколи популярні. Ну, скільки займаєтесь викладацькою діяльністю? В моєму доробку десь близько 200 праць різного характеру. Ну, а така робота перша. Хоча десь у подячному слові я дякую своїй мамі, дякуючи їй, я у далекому 70-му році, минулого століття мається на увазі, написав ну, такий перший свій доробок, дитячий тоді, який здобув перше місце в районному конкурсі. Я отримав таку велику подарункову книжку «Вітя Малеєв в школі і вдома», ну і з того часу десь залишилося. Ось те бажання і потреба писати. Війна така складна, дуже складна річ, дуже-дуже складна. Там якби це не комп'ютерна гра, там гинуть люди, там не вертаються люди додому. І чи було багато таких моментів, які не увійшли? Тобто вони у вас в серці, в голові вони є, але в книзі вони десь, якщо можна, то прочитати тільки між рядками. Чи все, що у вас було якби в голові, на думці, ви відразу все в книгу? Наскільки багато відкидалося чи не відкидалося? Ну, розумієте, навіть один день перебування на нулі, він дає стільки вражень, ну, от я, власне, так, про це і кажу. Які залишаться назавжди і які неможливо описати і подати. А коли ти там тривалий час, то, звичайно, воно накопичується, воно залишається, воно проситься назовні. Але ну, не все. Не все розкажеш. Десь сюжет обмежував. Угу. Десь якісь, можливо, речі, які десь або зарано, або невчасно, або ще якось подавати і говорити. Але, звичайно, більшість тих переживань, більшість вражень, вони ввійшли у роман. Хочу зразу зауважити, що це твір художній. Тому, з одного боку, події реальні, але ну, десь вони у романі трошки мали не те закінчення і не те продовження, як то було у житті в реальному, mm-hmm. в реальній війні. Тут, звичайно, вже ну, хотілося так показати героїку насамперед добровольців, які стали воїнами і які можуть робити речі, які, ну, скажімо, десь не підсильні комусь іншому. На вашу думку, хто є таким, якщо зрізати, знаєте, в зрізі подивитися, хто основний читач? Тому що все-таки про війну, я не знаю, чи так само жінкам, дівчатам так буде... Так само, повірте. Ну, я взагалі, чи це можливо якась така... Звичайно, є дуже багато жінок, які воюють. І тут я розумію, чи буде цікавий роман так само і, можливо, навіть молодому поколінню, таким до 20 років. Як ви думаєте, як автор? Ну, я зрозумів питання ваше. Якось складно зразу визначити категорію читачів цього роману. З одного боку, це такий своєрідний, не скажу, що гімн, а можливо, якась вдячність тим, хто воював насамперед, хто це відчув. Для тих, хто від війни втомився в лапках, отак сидячи на такому mm-hmm. гарному дивані, ну, я не знаю, чому буде цікаве. Що стосується жінок, то ну, війна – це війна, і вона не робиться в білих рукавичках, на превеликий жаль. І там є сцени ну, такі досить жорсткі. Тому як то сприймуть і саме сцени, які стосуються знущання над жінками. З боку тих російських і проросійських сил, які беруть участь у війні. Тому то складно говорити. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб читач
нової генерації, підростаюче покоління, ну, щоб вони знали про це, ну, з якихось таких реальних речей, ну, в тому числі. І зробили навіть висновки, якщо, ну, звичайно, це звичайно. Якщо такі висновки, ну, висновки то робляться безперечно, і коли людина, читач, неупереджено читає, аналізує, розуміє, то, ну, хотілося б вірити, що щось залишиться, щось зміниться, щось зрушиться у свідомості, і тоді, можливо, менше буде тих, хто втомився від війни. Якщо говорити про жінок, то мені здається, що набагато, ну, гірше це, коли навіть читаючи вдома книжку, чекати зміни чоловіка. Або сина. Гірше будь-якої, або сина, гірше будь-якої сцени. Ви чомусь мені нагадали слова Остапа Дроздова, от час від часу дивлюся його, читаю, який говорить про пропаганду, про те, що не варто нам, українцям, не знаю, можливо, бачили його думки про це, можливо, ні, про те, що нам, українцям, не варто боятися цього слова, як українська пропаганда. От нам русський мір пропагує багато всього, так? А чому б нам не повчитися пропагувати своє і мати, там же ж цілі інститути працюють, та? Якої ви думки на цю тему? Мені цікаво стало щойно. Справді, українська пропаганда, українська якась політика гуманітарна, яка стосується насамперед і, скажімо, тих людей зазомбованих, вона повинна бути на зовсім іншому якісному рівні. Я не знаю достеменно, як зараз ситуація, але коли я був там, то ми слухали радіопередачі із Санкт-Петербургу, ми дивилися телепрограми із Донецька окупованого, ми дивилися телепередачі із Москви, ми не бачили українських каналів і ми не чули українських радіостанцій. Ми їх не чули, їх не було. Їх не можна було знайти ні в приймачу в радіо, ні в телевізійному. Звичайно, для нас це було, ну, взагалі, незрозумілим. Тобто, як? Притому, це був в той час, коли ми були на ротації, відпочивали. Це Курахово, таке поселення, яке було в кілометрах, мабуть, ну, в різний час, але десь кілометрів 25-20 від лінії протистояння. І ми в Курахово не бачили цього. Якщо не бачили ми, не бачили і не чули місцеві, які живуть. Тобто вони сприймали лише той продукт, яким їм дає російська сторона, який дає, ну, та пропаганда бойовиків, які воюють проти нас разом із росіянами, з російськими кадровими військовими і з частинами кадровими. А і коли зараз ми чуємо Фокіна, який розказує, що він не бачить війни із Росією, та поїдь туди, та посиди день в окопі, і всі питання зникнуть у тебе. А внучка Фокіна, коли її питаються, звідки Ленін, вона відповідає, з Пізанії. Ну, о, то я чув. Не будемо про це, бо нам знадобиться ще одна година, а час, на жаль, підходить до завершення. Все-таки хочу перепитатися, чому саме Арсак, чому саме такий позивний? Як взагалі дають позивні військовим? Ну, тут ситуація така. Або ти пропонуєш сам, і тоді... Ну, приходиш, кажеш, я хочу бути Арсаком. Це як в моїй ситуації. Тобто це моє було побажання, і воно було прийняте. Друга ситуація, коли, ну, там, скажімо, їде доброволець із кимось, в тебе є позивний? Та немає. Будеш актор. Все. Актор, ну, актор, то актор. Є ситуації, коли людина щось таке зробить, і відповідно до цього їй приклеюється позивний, прізвисько. Ну, як в школі, наприклад. Так, так, абсолютно правильно. Ну, і ще одна ситуація. Позивні міняються. Тобто ти не можеш бути весь час Арсаком, бо... Тобто на одній позиції ти Арсак, але на другій позиції, бо тебе слухають усі. І швидко якщо... викриють. Так, так. І тоді прораховують і знають, ага, прийшов той, він може оте і оте.
тоді позивний міняється, і ти стаєш кимось іншим. Що стосується Арсака, то чому сказали, що в романі це є. Я розписую це все. Справа в тому, що це таке вуличне прізвисько моїх дідів-прадідів. О, як гарно. Я не знаю, де воно взялося, бо вже коли я вернувся з фронту, коли вони справді кілька разів запитували, чому Арсак, я знайшов сюди сущий інтернет, Google, і виявилося, що Арсаки – це якісь вавилонські царі. Ого. Якісь там до Різдва Христового і все. Для мене це було новиною. Я цього не знав. Тому де взялося в селі Арсак? Ну, єдине, у мене було пояснення, що прадіда звали Арсен. Угу. То, можливо, якісь трансформації пішли від Арсен, Арсак і все. Ну, але така історія. Дуже гарно, дуже цікаво. Ну, так мені хочеться спитати, війна в вашій книжці закінчується? Ні. На превеликий жаль, тут вона не закінчується. Але завершення таке героїчне, я так зрозуміла. Хочу трошки поспойлерити, заохотити читача. Завершення... Ну, ми почитаємо і дізнаємось тоді. Знаєте, як американські блокбастери, коли запускається проєкт, і він так закінчується, що ніби має бути продовження. От тут така сама ситуація. А з іншої сторони, ніби той кінець, ніби все зрозуміло. Так. Який тираж, де її можна побачити, почитати цю книжку? Ну, на превеликий жаль, тираж обмежений. Я так підозрюю, що книжка повинна поступити в усі бібліотеки міста. Я так підозрюю, що сьогодні у вас є нагода про це домовитися. Ми, власне, навіть про це говорили трошечки, буквально трошечки раніше. Ну, тут я не домовляюся, бо видавництво якесь має свої зобов'язання. Видавництво. І видавництво мало поширити так. Це місто НВ, так? Так. Ну, тут справа в тому, що я дякую міському голові насамперед, дякую його профільному заступнику пану Олександру Левицькому за те, що вони підтримали, і підтримали також і фінансово видання цього роману. Кошти невеликі, але дозволили з'явитися кільком десяткам екземплярів цієї книжки. Що ж, дякуємо. Будемо читати «Чорні піски» Ігоря Арсака, або ж Ігоря Смалі. Ми вас так більше знаємо. І на прощання все-таки хочу запитатися. Ви з Чернігівщини. Були головою РДА в Ніжині, так? Тут так, в нас так. Працювали в департаменті освіти директором, і науки. Директором департаменту міського. Як вас доля сюди закинула до нас на Івано-Франківщину? І чи добре вам тут у нас з нами? Ну, з вами мені просто блискуче. А з нами прикарпатцями? Так. Ну, така життєва історія моя така. Голова РДА, після цього я йду на фронт добровольцем. Після цього мене міський голова Руслан Марцинків, який переміг на виборах, запрошує сюди. І я кілька років очолюю департамент освіти та науки, і після цього вже вертаюся до своєї традиційної викладацької роботи, і зараз я професор кафедри туризму у короля Данила. Тобто це така була службова, так? Ну, так, необхідність. Так. Я так розумію, що ви вже тут залишитеся у нас, правда? Так, я тут знайшов свою долю, я дякую, що мене занесло сюди, я одружився. Ми вас вітаємо. Дякую. Дружина мене підтримує тут. А доля віра, надія чи просто любов? Я маю на увазі, чи не котресі з цих імен, бо ми вже бралися вітати. Ну, це ваша тезка. Але Софія, Марія, Маріанна, тобто Марія і Анна, це є. Дякуємо вам. Дякую вам, насамперед. Зі святом вас також. Навзаєм. Прощаємося, на жаль, вже з нашими глядачами. Цікавих вам гостей. Дякую. Дякуємо. Прощаємося, гарного вечора. Я так розумію, що ми тут ще поспілкуємося, бо хочеться. А ви відволікайтеся на каву, на цікаві книжки. Ходіть в бібліотеки разом з Андрієм Довбушем. Якщо він не хоче, пишіть йому. Він вам радісно складе компанію. Жартуємо трохи. Сьогодні Всесвітній день бібліотек, тому що якщо маєте нагоду, якщо маєте бажання, беріть до рук цікаву книгу. І цей дощовий вечір проведіть саме з нею. Завтра о 17:00, як завжди, ми побачимось тут, на 7-му поверсі. Гарного вам вечора. Гарного вечора.